Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр. Перед переглядом попрошу вас підписуйтесь на мій канал, так як в мене буде дуже багато виходити цікавих відео по даній ігри і не тільки по їй. Так, підписуйтесь, ну і ставте лайк, звісно, заходьте на мою групу у Фейсбуці, на якій будуть опубліковані дані моди. І так, хочу вам показати один із кращих, просто з кращих таких, скажімо, по детальності модів на трактор. Т-150, цей мод, він прикольний тим, що в нього є 1С, який активно працює. Ну от бачите, вийшов собі такий, капот підняв, і гляньте на деталізацію двигуна. Все є, все їй відповідає. Можна закрити, можна двері відкрити, все прикольно працює. Так, і зараз вам покажу, що дана модифікація має в своїй конфігурації. Колеса можна міняти, кама, вольтури, бівшина. Потім, як не дивно, можна поставити, ну, поняли, ще додаткові. Додаткове освітлення ставиться, прожектори всякі, радіатор, кстати, спереду бардачки. Потім, капот міняти можна, саме перед вихлопну трубу. Так, і стопи задні. Ось такі модифікації. Трактор потужність має двигуна 165 кінських сил, що, в принципі, відповідає. Анімація абсолютно всіх деталей заводиться. От, бачите, як заводиться? Ключик навіть повернувся. Наскільки все чітко зроблено. Заводиться він з пускача, як ви можете чути. Все, завівся. От просто все зроблено, все чітенько. Не знаю, чи тут та нав'язка опускається, піднімається. Дуже хороший мод. Рекомендую вам його скачувати. Ну, перевіряти я не буду, що він там тягне, бо вже це все перевірено на моєму каналі. Давно. Можна тягнути вплоть до 6 корпусів, да, 6 корпусами він вже буде так обсиратися, можна сказати. Ну що ж, даний мод ви можете скачати, у вас буде там ссылка, в мене під відео буде ссылка в описі. Заходьте на групу Facebook, скачуйте мод, підписуйтесь, всього вам хорошого, ну і до побачення.